Сьогодні нас непокоїть одна проблема технічного характеру. З огляду на обмеження з пропускної спроможності телефонної лінії та велику кількість вкладників, багатьом з них не вдається дозвонитись на номер контакт-центру. Про це свідчать і чисельні звернення до громадської приймальні Національного банку. З метою усунення цієї проблеми Ощадбанк в кілька разів збільшив кількість операторів контакт-центру. Але наразі цього також недостатньо. Проте з кожної години роботи контакт-центру кількість зареєстрованих вкладників неухильно збільшується,